Зі збірного пункту до військових частин відправляють миколаївських призовників. У Миколаєві розпочався всеукраїнський чемпіонат зі стрибків у воду. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні на Миколаївському обласному збірному пункті формують команди, організовують відправку у військові частини громадян, призваних на строкову військову службу. Внимання, товариші призовники, я почався формування команд. Призовник услышав свою фамілію, бере речі, виходить із строя, праву руку вверх, то там було видно, що вийшов призовник. І становиться на лінію построєння, лицом сюди, в середині плацу. Все мене услышали или нет? Весняна призовна кампанія розпочалась 1 квітня. Миколаївська область має відправити на строкову службу 815 чоловік. Хочу зазначити, що наряд не маленький та непростий за якістю. За якістю непростий, тому що дуже багато команд для призовників, які йдуть у ці команди, пред'являються високі вимоги за станом здоров'я, освіти і тощо. До 26 квітня до військових частин планують відправити 271 новобранця. В цілому хочу сказати, призовна кампанія триває важко. На цей момент з 815 чоловік, яких вже повинні районні військові комісаріати здати, ці призовники мають бути укомплектовані вже у команди. На цей момент є 550 призовників. Процес комплектування триває, але триває він дуже важко. Хочу зазначити, це не лише на Миколаївщині, це по всій Україні. Сьогодні команди формують для служби у десантно-штурмових бригадах. Руслан Теклюк, заступник командира гаубичного самохідного артилерійського дивізіону з повітряно-десантної підготовки 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, приїхав за поповненням. Відібрав 5 чоловік в десантно-штурмові війська, конкретно до себе в бригаду. Зараз їх відправлять до Житомира в навчальний центр на півтора місяці. Там з ними проводитимуть навчання, досконально за профілем десантно-штурмових військ. Після цього навчання їх направлять до нашої 25-ї бригади. Сміливість, не боязнь висоти. Це дуже впливає, якщо раптом перший парашутист відмовиться стрибати і почне опиратися. Ми за наказом повинні посадити літальний апарат на землю. Двадцятирічний Євген Колпакчі з Доманівщини до військомату прийшов за власним бажанням. Каже, служити в десантних військах – мрія. Я завжди хотів в десантуру впасти. У мене там служив дідусь. От я завжди хотів десант, ну, як би, зараз, звісно, вже немає цього, голубий берет, все так, ну, іменно еліта. Ну, і себе спробувати, як іменно все пройде. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні з відділу прикордонної служби Миколаїв відправили першу партію військовослужбовців на строкову службу в прикордонні війська. Людмила Квасницька відправляє на службу прикордонні війська свого єдиного сина, 19-річного Олександра. Ну, хвилювання, як кожної матері є, а ну, якби більш спокійні, бо це якби він сам це хоче. В роки 18 вирішив, але тоді ще не забирали в армію. Коли прийшла поїздка, я зразу пішов та захотіли йти в пограничну службу. На шикуванні 20 новобранців. Дані військовослужбовці були спеціально відібрані офіцерами Державної прикордонної служби. Всі вони пройшли медичний огляд психолога та є придатними для військової служби саме в Державній прикордонній службі. А це Олександр Сирякбасан з Одещини, солдат строкової служби. Говорить, після того, як відслужить, ймовірно, підписуватиме контракт. На службі я вже 5-й місяць, це враховуючи те, що ми були в кінологічному навчальному центрі. Там у нас учбовий заклад цей був. Мотивувався тим, ну, що батько служив, дід служив, ну і обов'язок мій як чоловіка справжнього я повинен відслужити.
Лунає гімн, настанови новоприбулим дає командування і ветерани прикордонної служби. Священик благословив новобранців та прочитав молитву за Україну. Далі проводять показове заняття. На ньому кінолог працює з собакою, що виявляє заховану зброю та набої. З плацу відділу прикордонної служби Миколаїв призовників поїздом відправили на навчання до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала Момота. Це найбільший навчальний центр в Державній прикордонній службі, де готують молодших спеціалістів. Після проходження навчання дані військовослужбовці будуть направлені до підрозділів охорони державного кордону та можуть попасти в будь-яку точку України, окрім зони бойових дій. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївському спортивному комплексі плавбасенів «Водолій» розпочались всеукраїнські чемпіонат зі стрибків у воду для дітей. Вікова категорія від 12 років. Змагання триватимуть 3 дні. На місці події працюють наші журналісти. Детальніше дивіться у наступних випусках. У Києві завершився чемпіонат України з шахів серед дівчат та юнаків до 18 років. Спортсмени з Миколаєва виграли 5 медалей. 16-річний Андрій Левицький займається шахами 10 років. На чемпіонаті України здобув золоту медаль у класичному виді. З мислями і надіждою на хороший результат. Їхав з думками та надіями на гарний результат, на потрапляння до призової трійки. І оцінюю, звісно, позитивно. Для мене це, мабуть, а найбільш значущий успіх в кар'єрі. Відповідно, я дуже задоволений. Чемпіонат розіграли за круговою системою. Участь у класичному виді брали більше 50 спортсменів. Андрій Левицький говорить, на таких довготривалих змаганнях багато уваги приділяє турнірній стратегії. У мене був план на свій виступ, якого я, в принципі, дотримувався і задоволений результатом. Тобто максимально стабільна гра і активний позиційний тиск на суперника. 15-річний Владислав Ларкін взяв участь у 2 видах програми з 3 можливих. Я їхав тільки на рапід і бліц. У класиці я не брав участі, тому що мені було потрібно школу наздоганяти. Тому я думав просто пограти у шахи для задоволення і, якщо вийде, потрапити до трійки. У рапіді Владислав Ларкін не здобув призове місце. У бліці, де кожна партія триває не більше 3 хвилин, шахіст виборов золото. У 11 турах цього виду миколаївський спортсмен випередив за очками всіх суперників. Каже, турнірних задач для себе не ставив, грав розкуто, тому і досяг успіху. Просто грав у шахи для задоволення. Зазвичай, якщо грати просто для задоволення, якщо хочеш що-небудь виграти, тоді й виходить. Бліц, здається, тільки так і виграється. Перші 5 турів я грав спокійно, потім, можливо, через те, що не було перерви на обід, там можна просто втомився. І трішки гірше починаю грати. Але потім я все-таки зібрався і наприкінці вже виграв. Однаково з Владиславом Ларкіним кількість балів у бліці набрав ще один миколаївський шахіст – 15-річний Владислав Сидорика. Поступився за додатковими показниками. Також спортсмен здобув 2-ю позицію у класиці і 3-ю у рапіді. У мене була тактика на всі турніри. Максимально граю на перемогу. Жодних нічиїх. Тобто тільки перемоги намагаюсь здобувати. Якщо навіть програю партії, не засмучуюся. Але головне, я вважаю, я нічиїх не робив у турнірі особливо багато. І це мені принесло успіх. Я вважаю, що показав достатньо непоганий рівень, оскільки в усіх номінаціях трохи не вистачило до золотої медалі, але все одно, не дивлячись на це, я вважаю, що це дуже достойно, адже я єдиний серед юнаків взяв 3 медалі. Такі результати надають право спортсменам взяти участь у континентальному або світовому чемпіонаті. Шахісти присвячують свій час тренуванням, аби підготуватися до цих виступів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 23 квітня миколаївський міський голова Олександр Сінкевич разом з директоркою Департаменту економічного розвитку міської ради Тетяною Шуліченко під час брифінгу оголосили суму, що передбачена у бюджеті міста на реалізацію проєктів громадського бюджету. Цього року вона становить 15 мільйонів гривень. Що нового в громадському бюджеті 2020? Які труднощі виникали
під час реалізації проєктів громадського бюджету та наскільки враховані ці проблеми. Про це сьогодні говоритимемо в програмі «Тема дня» о 19:20 на телеканалі «Миколаїв». Гості прямого ефіру – Артем Вещеленко, заступник голови Координаційної ради з питань громадського бюджету міста Миколаєва, та Денис Барашковський, член експертної групи з питань громадського бюджету міста Миколаєва, ведуча програми Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру 76-92-33. І на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося вже о 19:00. Гарного вам дня!